Thank you so much for hosting the summit. Дякую за те, що ви організували цей саміт. Дійсно, таки дуже важливий час, аби ми зібралися разом у цій групі та обговорили, перш за все, ситуацію в Україні. Я хотів би сказати, що наша колективна рішучість, вона є дуже чіткою. Ми маємо продовжувати надавати підтримку Україні, адже безпека України то є безпекою для всіх наших країн. Тож для мене велика честь запросити мого доброго друга, пана Володимира Зеленського, до слова. Прошу. Дуже дякую, Ріше, пане прем'єр-міністре Сунок, пане прем'єр-міністре Карінж, всі присутні. Я вдячен, по-перше, за ці слова підтримки. Вони дуже важливі. І про ті пріоритети, про які ви сказали. Дорогі друзі, шановні лідери, перш за все, я хочу подякувати вам, всім за підтримку України і нашої боротьби за свободу. Коли брав я участь у такому нашому з вами форматі минулого разу, а це було на 20-й день повномасштабного вторгнення, я закликав вас, допомагайте Україні і через це допомагайте собі. Саме так ми з вами і діємо протягом усіх цих місяців. Я дякую вам всім за це, за вашу велику підтримку. Саме тому ми бачимо найважливіше те, що російська агресія може і повинна зазнати крах. І наше завдання зараз – прискорити це. Тепер на цьому саміті я закликаю вас зробити все заради прискорення поразки окупантів. Я буду сьогодні дуже конкретним, абсолютно практичним. Можливо, ви очікуєте більш політичного виступу, але зараз інший час. Час для конкретних речей. Цієї ночі Україна була знову атакована іранськими дронами. 34 шахеди. І я говорю і кількість, і назву, і цілком конкретно. Це шахеди з нової партії, яку отримала Росія від Ірану. 250 штук. Стільки усього шахедів зараз отримано державою-терористом. Російські ракети та іранські дрони застосовуються постійно для ударів, передусім по нашій енергетиці, і ви всі деталі про це знаєте. Лише один нещодавній масований удар по Україні зачепив більше 20 мільйонів наших людей. Внаслідок цього міста мільйонники і більшість українських регіонів залишились абсолютно без електрики. Загалом на вечір 16 грудня були відключені від енергопостачання 22 мільйони 408 тисяч українців. Більше 10 мільйонів людей було перервано постачання води і тепла. Уявіть, який масштаб у цього терору. І уявіть, що його можна зупинити. Шановні лідери, саме зараз, багато в чому саме від вас залежить, коли і як закінчиться ця війна, і все дуже конкретно. Чим успішніші наші сили оборони, тим швидше російська агресія зазнає крах. Зима зараз – це дійсно вирішальний час. Час, коли можна ухвалити рішення, чиї результати вже навесні дозволять окреслити відновлення нашої територіальної цілісності і гарантування того, що російський реваншизм ніколи більше не здолає кордон України, а отже й Європи. І я до всіх хочу звернутися. Пане прем'єр-міністре Британії Ріші, коли ми зможемо повністю захистити наше небо, це означатиме демонтаж останньої великої російської можливості тероризувати Україну. А отже, це буде і демонтаж останньої великої російської надії на те, що нібито їм вдасться підкорити нашу державу і людей. І я прошу вас збільшити можливість постачання систем ППО нашій державі, допомогти пришвидшити відповідні рішення партнерів. 100% повітряний щит для України – це буде один з найбільш успішних кроків проти російської агресії. Цей крок потрібен саме зараз. Пане прем'єр-міністре Норвегії, пане Стьоре, я прошу вас продовжити вашу політику оборонної підтримки України і в наступному році, як мінімум, на тому ж рівні, що і цьогоріч. І ми вже бачимо відчутні результати. НАСАМСи, які вже надані нам, суттєво посилили наш захист. Я дякую вам за це. Я прошу вас збільшити постачання таких комплексів, ракет до них. Пані міністре оборони
Нідерландів, пані Оллонгрен, щоб наші оборонні операції були успішними. Ми потребуємо сучасної бронетехніки, передусім танків. Немає жодного пояснення, тому що Україна досі не отримала рішення про надання сучасних та ефективних танків, зокрема леопардів. Це життєво необхідно. Я прошу вас разом з партнерами вийти на це рішення, допомогти нам. Перший, хто відкриє цю оборонну можливість для України з постачання танків, відкриє і для усіх інших наших партнерів. Потрібен перший крок, щоб інші також зробили свої кроки. Я прошу продовжити нашу співпрацю щодо танків радянського зразка, необхідних снарядів, також комплексів «Гарпун» та інших артилерійських систем. Пане прем'єр-міністр Швеції, пане Крістерсон, ми вже обговорювали з вами можливості посилення нашої артилерії. Це те, що вирішує, як розвиваються події на полі бою, саме артилерія. Ви знаєте, наскільки великий запас артилерійських систем і снарядів до них є у Росії. І треба збити цю артилерійську пихатість держави-терориста. Треба збільшити наші можливості на полі бою, щоб до російського керівництва скоріше дійшло розуміння, що у цій агресії немає шансів. Ви маєте хороші системи Archer, я дуже прошу вас ухвалити рішення щодо них. І також ви можете посилити спроможності в захисті неба, і якщо можете, це зенітно-ракетні комплекси RBS-98, це літаки Gripen. Ми маємо вийти на такий вагомий, історично вагомий для нас результат. Пане президенте Литви, друже Гітанасе, я дякую тобі за те, що Литва стала однією з перших країн, хто почав нам допомагати ще до старту повномасштабного вторгнення, коли ми вже готувались до захисту. Ти нам допомагав. Я дякую тобі за це і прошу в наступному році продовжувати нашу з вами співпрацю. Ми потребуємо і насамсів, як ти знаєш, і стінгерів, які можемо отримати, якщо буде твоє рішення. Шановний пане прем'єр-міністре Латвії, пане Карінш, я дякую вам за незмінну принципову підтримку протягом усього часу російської війни. І давайте ще активніше скорочувати час цієї агресії. Ви можете допомогти нам з артилерійськими системами? Будь ласка, ухваліть такі рішення. Пані прем'єр-міністре Естонії, Калас, ви також маєте цю можливість, артилерійські снаряди 155 мм, запасні частини для гаубиць. Давайте активізуємо нашу співпрацю. Шановний пане віце-прем'єр-міністр оборони Данії, пан Елеман Єнсен, ви знаєте нашу потребу в системах «Цезар», які прекрасно зарекомендували себе на полі бою, і саме такі системи ви очікуєте від Франції, але вони життєво необхідні саме зараз нам, саме Україні. Ми потребуємо вашого рішення про Цезарі. Я прошу вас наступного року продовжити нашу співпрацю, яка вже досягнута в оборонній сфері, зокрема в протикорабельному захисті. Шановний пане президенте Фінляндії, пане Ніністьо, я дякую вам за надану нам бронетехніку. БТР, які ви надавали, дуже допомагають нам. У вас є 122-й і 152-й калібр. Вони вкрай потрібні. Засоби радіоелектронної боротьби, протидії безпілотникам, комплекси МЛРС. Я прошу вас, зберігайте саме той рівень взаємодії, який вже досягнутий між нами. Чим швидше ми відновимо наш кордон, тим міцніше буде і ваша безпека. Я впевнений в цьому. Шановна пані прем'єр-міністр, пані Якобс Дотір, я дякую вам за ваші ініціативи щодо розмінування і за гуманітарне лідерство. Я прошу вас наступного року розширювати цю нашу співпрацю, створювати ще більше можливостей для захисту наших людей від російського мінного терору.
Дорогі друзі, сьогодні на День Святого Миколая за східним обрядом російські терористи подарували українським дітям нові удари. Я ж прошу вас підтримати нашу країну саме зараз чітким рішенням надати усе те, що може не тільки зберігати наявну динаміку на полі бою в Україні, але й прискорити рух наших сил оборони до перемоги. Бо наша перемога – це буде і перемога кожного з вас, і це перемога Європи, ваших народів, перемога, яку очікує впевнений весь світ. І так вже сталося, українські діти в своїх листах до Святого Миколая просять ППО, просять зброю, просять перемогу. Перемогу для них, перемогу для всіх українців. Вони все розуміють, наші діти. Давайте діяти. Я вам дякую за увагу. Я дякую вам всім за підтримку. Слава Україні! Пане Володимире, дуже, дуже дякую. Звичайно, ми залишаємось повністю солідарними з вами. Дякую за те, що ви дуже так потужно окреслили ту гуманітарну катастрофу, яка виникла через бомбардування цивільних цілей з боку Росії, особливо в цю пору року. Дякую ж також за те, що ви підкреслили ту допомогу, яку ви потребуєте від всіх нас, для того, щоб ви змогли продовжувати боротьбу та відновити контроль над територією, над вашою. Ви маєте повністю нашу підтримку, тож ми сьогодні будемо говорити про те, як нам забезпечити все це для вас. Дуже дякую за те, що ви так дуже потужно нам окреслили ці всі аспекти. Дозвольте нам тепер попрацювати, а потім повернутися до вас із більшою підтримкою та допомогою. Thank you so much. All the best. Good luck and thank you and your countries and your societies for such big support for Ukraine. Bye-bye.